була легітимність даного конкурсу, скажімо так, так? Ми кажемо, що ми на сьогоднішній день ми не бачимо кандидатури, нам треба більше людей, щоб дійсно визначити, тому що ситуація в 13-й зовсім непроста. І ви от є свідками, як сьогодні Сергій Петрович розповідає про ситуацію, яка в підприємстві, ну це не, скажімо так, не подача результата переможця, розумієте? Те, що завтра буде краще, що завтра буде. Ми всі сидимо тут і думаємо, слухайте, а завтра буде чи не буде? Вам не склалось враження? Добре, а тепер мали ви бачите, чого його не спиняли, як він зійде на алкоголіками? Чого його не спиняли, як він комісії? Я був в комісії контактний, я, чесно кажучи, абсолютно не пам'ятаю цих слів. Ми можемо включити, що це є. Я свої звідки знаю. Давайте почнемо таким чином. Що запис добавили? У вас є? Ні, ні. Ми не хочемо переходити на особистості, і, в принципі, мова йде не за Сергія Петровича. Згоден. Давайте ми будемо патріотами. Це я вам хочу сказати, що мова не йде на Сергія Петровича. Так, зовсім не за Сергія Петровича. Нам согласно. Він молода людина, раз так складається, він знайде роботу, так? Життя не закінчується. Так. Ми говоримо про підприємство. Може, на завтра тут, ну, судячи зі слів переможця, завтра нам 28 числа 27 чоловікам треба піти додому. Так, сказати, чому? Ні, ми як воно договору вважаємо. Чому 27 чоловік не стоїть? Ну, а як? Ну, людина висловлює свою думку, можливо, там не так, як оратор, але це вона себе має показати в справі. Ні, ну, Неля всіх зупиняла, а його ні. Всі, хто говорив не по ділу, вона всіх зупиняла, а його ні. Я розумію, що вас тяжко зупинити. Тому що ви маєте слово і до мера, коли він говорить, розумієте, до голови обласної ради, ви з боку сидите, вас ніхто не питає слово, ви постійно щось бачите. Виходило так, що те, що говорив Сергій Петрович, получалося йому в міру. Ті самі речі повторював пан Рідний, йому плескали долонь. Це самі речі. Так, я як голова збору, який вас обрали, не балага. У нас має бути конструктивна мова. Висловився один, закінчив, висловився другий. Не переводьте на балак. Чотири рази, коли ми мали справу з Сергієм Петровичем, коли спілкувалися і підтримували як діючого керівника, було намагання спровокувати його чи підштовхнути його до розвитку підприємства, які він бачить подальші кроки. Те, що все не дуже добре, це ми бачимо, це ми знаємо. Ви більше знаєте, напевно, що це, ніж я. Розумієте, я всього не знаю. І Олександр так усього не знає. Вона може лише орієнтуватися, що є велика заборгованість по сплаті оренди обласній раді за те, що ви передаєте в суборенду. Ну, тому що ваше майно передається в оренду і там іншим утримувачам. Є таке орендаря. Ви не сплачуєте в обласну раду чомусь. Вона тільки лише по цьому може сказати, що не все добре. Так, по податкам, там, по всьому іншому. Що далі? Що завтра? І ми це говорили не лише Сергію Петровичу, а от всім цим конкурсантам, які були претендентами на цю посаду. Жоден з них цього не сказав. Сергій Петрович, так, він як діючий керівник, звичайно, він найкраще розуміє ситуацію. Він як ніхто мав розказати, а що буде з першого числа, коли, вибачте мене, в територіальних громад не буде вже таких дофінансувань за рахунок державної фінансової децентралізації, не буде дофінансувань з державного бюджету, коли вони почнуть урізати свої розходи, а вони почнуть урізати на чому? Їхні підприємства будуть купляти паливо за меншу ціну, ніж ту на сьогоднішній день, яку може запропонувати безпосередньо облпаливо. Тому що ви знаходитеся на загальній системі оподаткування. І треба запропонувати, добре, паливо ситуація, чи що? Паливо не оподатковується. Як не оподатковується? Ви платите податки на загальний? Ви є своє платити? А тепер дивіться, ви вкладаєте вартість палива, абсолютно всю зарплату тут, правильно? Так, всі комунальні послуги, там абсолютно все те, що є вашими розходами. Так, ви можете це що? Всі виробники так вкладають. Так, і приватні підприємці також. Я ж кажу, ну ви прекрасно розумієте це там, так? А тепер мені скажіть, мають на сьогоднішній день підприємці третьої, другої групи працювати в цьому напрямку також? Працюють? Скільки ваших конкурентів на сьогоднішній день по області? 18. І мало б сказати, так, ми розуміємо, що в цьому є проблема, але в нас є диверсифікація. Не лише щебінь і ціль, і пісок. Їх там потрошки, розумієте, на кожному складі, що б там не показувало тут за рік. Я був приблизно на 5 складах. Ну, об'єктивніше, ну, можна було, звичайно, оцінити. Але реальну діяльність ми старалися оцінити як було об'єктивно. Слава Богу, якраз цей час була ця тимчасова моя комісія, яку я вчора через те сьогодні також тут присутній. І я вам хочу сказати, жоден з претендентів. Проходить, там ще був Порядків такий, заступник мера, там, так. Потім був ще такий там Гліб, заступник комунальника, там також. Вони всі говорили так, ви нас призначте, ми прийдемо, розберемося, проведемо тут лад, бо тут безлад. От їхні там слова десь приблизно так були, тому що треба провести інвентаризацію зарплат,
майна, потім так договорів. І тоді я вам скажу через 3 місяці, що я буду робити. Такий підхід міг нас влаштувати при сьогоднішній ситуації? Абсолютно не міг. Сергій Петрович говорив про торф. Ви, напевно, що так вже не раз чули. Там, так? Там зараз з Рівнем зв'язується, що програму по торфу, про програму про торфу, ну, вибачте мене, я здалі з неї чую. Це нам треба разом її робити, не чути, а робити разом. Що значить робити разом? Як ви дзвоните, так і не дзвоните. Давайте разом не дзвоните і нічого не робити, так? З ким разом? Ну, обласна рада і обласна. Що таке обласна рада? Що таке обласна рада? У нас сьогодні день наш власник. Правильно, депутатський корпус, розумієте, в кожної є своя сфера зайнятості. А от нас через то все подивили, нічого немає. Ні, вам обласна рада створила це підприємство. Ні, то обласна рада нас не створила. Не створив нам ніхто. Ні, ви вас гідна думка. Обласне облпало може буквально 10 років, як знаходиться в такій прямій залежності від обласної ради. На початку своєї діяльності це самостійне госпрозрахункове підприємство, яке своїми силами, силами своїх працівників побудувало 2,5 десятка паливних складів, під'їзні колії, майданчики, свою базу відпочинку. Розкажіть про базу відпочинку. Люди жили там, бували, ночували, женилися, розводилися на тих, на тій базі. Це все було наше. Що сталося не так? Що сталося? Чому ви сьогодні це не робите? Змінилися часи, розумієте? Змінилися часи. Добре, потім ми стали власністю обласної ради. На 7 мільйонів продано цих наших складів, майна. Жоднісінької копієчки, бодай на погашення отих боргів, що вже 200 ми заплатили за то, що навіть розпорядження, є розпорядження обласної ради, Алла Дмитрівна. На 200 погасити за заборгованість по заробітній платі. Нема, самостійно ми її гасили. Дивіться. Розуміла, ми не є противники. Чи ми не є якісь конкуренти? Ми працюємо. Треба реально підходити до питання. Я не кажу попередньо, розумієте, як це відбувалося. Ні, то спочатку відчужили, тепер вже давайте з нуля почнемо. Ви дивіться. Ну майно відчужили, людям гроші не дали за це майно. Зараз кажете, давайте почнемо. Є в нас такі працівники, що по 45 років працюють і ще зараз тут сидять. 30-35, не будували, то ті склади самі робили, трудилися, ніхто не треба грошей, все будували. Тепер обласна рада потихеньку там. Один склад, другий раз, третій, четвертий, ще трошки поміняєте одного керівника, і вже допродамо все до кінця, і все нормально. І це так класно. Все під ноль ми довернемо, це все діло і все. Які бази, які вже під ноль? І від того, ми не хочемо собі грошей, що ми будували. Ні, не треба нам грошей, але треба зберегти систему, люди добрі. Вже нам не одна обласна рада розказує, та як тільки гарно розказує. От ми зробили, от ми зробимо, от ми на сьогоднішній день зробили. Став Сергій Петрович цим директором. Дякувати Богу. Начали зарплату. Зарплати не получали взагалі порокові. Начали зарплату получати. Получаємо. Щось треба шевелитися почали. То що розказують, що мішки сіяти пісок, ми сіяли його. Ми це все робили, що зараз наш керівник хоче стати і робити. То ми вже, то вже пройдені етап. В кожному лісничеству ми були, в кожному районі ми були. Ліс нам дають тільки в лісі. А ліс? Ми не можемо ще купити ліс. Маш. А ліс що не дають? Ліс не дають, тому що в основному нормальний ліс йде за границю, ви дуже прекрасно знаєте, шановний. А остальне вони продають нормально, всі ми знаємо, нашому населенню. То я, наприклад, я не проти вас, звісно, ви керівники, ви наставники нас. Ну, що від цього міняється? Що від цього міняється, що ми поміняємо пчура, поставимо сідур пчука, наприклад? Сергій Петрович, Микола Мілович, от ви вибрали переможця, да, конкурсу. В його програмі що ви побачили, які пункти, які от він почне втілювати в життя, і ви побачили, що підприємство буде прибуткове. Розкажіть, будь ласка, ми цього з його програми не побачили. То ми свої програми вже цю пройшли. Так мені кажуть, що він не понімає, що це буде. Побачили, що податки. Та як комусь побачили? Якщо він не освіти, нікого не побачили, то нікого не вибрали. Маша, не треба. От навіть там був Коліжук, по-моєму, був Коліжук. Я не говорю про Сергія Петровича, тут не йдуть по фамілії. От говорить Коліжук. І та людина, я вже там не дивилася всіх, от ті кандидати, які вам не сказали,
що ми от завтра будемо це робити, вони ближчі там, то будемо, істини, вони ближчі до істини, бо вони не знають реальної ситуації на підприємстві. Тільки, як той казав, аудит, я розумію, за аудитора заплатити, він просто не уявляє, чим платити. Він собі уявляє, що він проведе аудит, і тільки тоді інвентаризацію майна, і тільки тоді він побачить, що він зможе тут робити. А людина прийшла і каже, ми будемо робити тротуарну плитку. Борги погасяться він, до 17-го року. Як ви маєте торгувати, візьмемо бурмашину? Ви знаєте, ми подивилися за 15 тисяч і 18 вірмопрес, це на дві плиточки чи на чотири. Це дитячий садок! Питання задаю собі Петровичу. Стільки ви знаєте, Сергій Петрович, стільки в нас в області лісосмуг? Це пенюшка Мішкевич, що не дає нам вирізати. Куля виїжджає лісосмугу ріжуть, що завтра в тюрму? Це смішно. Ви там не на сьогодні сміятися. А до не була постанова. Сказав, борги ваші реструктуризовані до 17-го року, то вони погасяться. Вони погасяться. Є, бо ми не хочемо, ми не маємо їх чим погасити. Це буде питання нового кабінету. Для чого нового? Буде призначений. Тому що на сьогоднішній день існує положення, яке передбачає вибори керівника на конкурсній основі. Повірте, Положення рекомендує керівника. Да. Ви можете це змінити в будь-який момент. Що? А що? Ну, ви можете порекомендувати іншого. Депутат з голосу може порекомендувати залишити іншого. Ні, то ви нам розкажіть, які пункти програми його. Ось саме те, що він не розуміє. Про те, що він буде працювати. Це самої отримки. Момент. Ні, я говорю про те, що зімпонувало, що заставило, скажімо так, проголосувати за дану людину на шестері. Він його прочитав. Так, моїми словами, я його не перевіряв. Чи він його не реалізовував? Ви не перевіряєте, то як ви берете на себе відповідальність? Ну, можна, ні. Плитку можна робити. Ще все то притиснити, щоб... Ще одна фраза. Пан Пенішкевич сказав... Не можна той апаратом за 18 тисяч... Інше можна. А чому не можна робити? Ну от керівник, який має бачення, на якому напрямку розвернути дане підприємство, він має право реалізувати. Я маю слово. А ви дивіться конкурентів, які є, що є в нас усіх інтернет, мінімум всі читати. Незалежний громадський портал 9 числа пише статтю. Конкурсна комісія облради визначилася з двома з трьох кандидатів на посади директорів КП. Є коментар. Звісно, він, як скажемо, анонімний. Але що ми, як от люди, інша думка. Так, а Мусорій, пане Олександр, ви знаєте, що це за коментар? Я? Так. Не знаю. Чому? Ну, ми прочитали. Ми просто люди. Ми просто люди і ми просто прочитали. Як кажуть в народі, слава про людину. Слава про людину біжить попереду неї. Правда? Я просто прочитаю. Конкурсна комісія Хмельницької обласної ради провела співбесіди на знищення трьох вакантних посад керівників комунальних закладів Хмельницького облпалива. Адже коли я був через півчаса в міській раді на виконкомі, я жартував, сказав меру, що кадри, які він звільняє, підбирає обласна рада, і значним підвищенням він явно був заінтригований і запитав, кого власне підвищили, хто цей щасливчик. Коли я сказав, що це був в минулому керівник ЖЕКу номер 5, якого разом з головним бухгалтером, власне, і не тільки підозрювали, але й звинувачували у веденні подвійної бухгалтерії, пан Блідний МР, здивуванню керівництва мерії не було меж, хоча певна ледь помітна посмішка прослизнула на очах присутніх. Дивина та й годі. Я сказав, що він, мабуть, переміг тому, що був єдиний, хто вмів читати із конкурсантів, оскільки більшість свій виступ не зачитувала, а спілкувалася з комісією без будь-яких папірців. Ну і, як сказала голова комісії, він дуже хвилювався, що також позитивно його характеризує. Я вам так скажу, якби я зачитував чужий текст, я, мабуть, також би хвилювався, бо прийшлось би постійно в нього заглядувати, оскільки ж я не знаю, що там хтось написав, оскільки сам його не творив. Знаєте, конкурс був схожий на радянську практику, де учні зубрять чужий текст, і хто краще його перекаже, той переміг. Через такі конкурси тепер, я певен, професіонали точно не пройдуть. Ну що нам думати після цього? Написав я, так цю думку я кидав. За що? Анонімний коментар в Фейсбуці там, чи НГП? Анонімне це є. Власна рада пішла на проведення даних конкурсів.
рівень присутності громадськості на даних конкурсах деколи переважає рівень взагалі присутності членів конкурсної комісії, хочу сказати. І останній там от конкурс в п'ятницю, який там відбувався, це було коли це тільки підтвердив, коли громадськість задавала питання годину, а депутати, напевно, що там півгодини там, так? І це ніхто їх не зупиняв, і в цьому напрямку вони їм були абсолютно відкриті всі карти стосовно кандидатів. Момент такий, що той же там та ж сама людина, яка написала коментар за те, щоб одноосібно голова призначав тих чи інших керівників, розумієте, ні колектив тоді не буде ніяких моментів там бачити і чути, ніхто з ним не буде спілкуватися, ніяких речей тих чи інших кандидатів не чути не будуть. Їх де поставлено просто перед фактом. Сьогоднішнього дня у вас такий-то керівник. А яке в нього бачення? Яке в нього відношення до колективу? Так ви самі сказали, що ми йдемо вперед, що так треба. Тож я про це і говорю. Так, тільки треба вибирати правильно, а не як-небудь. А тепер впливає. Що, звичайно. Чим? Сьогодні, дивіться, сьогодні ми тут присутні. Я допускаю про те, що... Ні, ми говоримо, ми тільки просто граємо в демократію. І все, що ми навчились. Ні, ми не можемо вплинути. Яким чином колектив має вплинути? Має вплинути. Ну тут для чого гратися? Ви могли бути присутні, задавати ті чи інші питання, висловлювати думку в конкурсній комісії. Ми просили, щоб нас не включили. А я не знаю, чому. Ні, питання не включити. Питання присутнім і так само, я хочу сказати. Але допустили. Ні, ніхто нікого не допускав. Сергій Володимирович, ви були присутні? Ні, двері не закривали, це ясно. Пане Олександре, були присутні? Був, і то сказали 203-му, якби я не знав, там... Ну, ви ж голосували без них? Всі ці... Чому не голосували без них? Ви ж їх відправили? Ні, дивіться. Не принципово. В нашому голосуванні всі будуть відбуватися з присутності громадськості. Тому що ми наголошували на обговоренні не в присутності камери, не в присутності громадськості. Чому? Тому що обговорюються 4 кандидати. Ну і хорошо. Ні, ви не на обговоренні, на голосуванні. Ви не дозволили бути при голосуванні. Ми вам сказали результати голосування. Ми вже просто... Сказали, але не дали. Це відкрите голосування. Ви не дали нам подивитися, хто підняв. Це не є публічна процедура. Це не є... Це закрите голосування, я зауважу. На відкрите голосування. Чого освіти? І в нас далі залишить. Далі, на наших ви поділися помилка. Ну 9-1, не помилка, розумієте? Просто не було там нічого, щоб аж наскільки там закривати чи не закривати. Ми після того, як відбулося закрити, ми сказали, ні, Ярославівна, слухайте, ну реально, обговорення, я вам пояснюю, чому закрити. І на освіті також було обговорення закрите. Тому що по тому чи іншому кандидату можуть, скажімо так, різні члени комісії висловлюватися по-різному, і це потім через камери може бути використано десь проти них чи взагалі по ситуації, розумієте? Так. Все, там різні фрази допускаються, ми всі люди між собою, правильно? Так, якби там не було. Навіщо потім життя далі не закінчується даним проведенням конкурсу? Тим більше, як пан Олександр акцентував, рекомендацію, а не затвердження. Ну, є конфлікт інтересів. Де? Ну, член комісії голосував за свого помічника. Ну, я не знаю, чи є офіційний помічник, чи не офіційний помічник. Я не бачив на сайті цієї інформації. І це оголошує офіційний помічник Слободяна. Я говорю про те, що є легітимний орган, обласна рада, яка управляє комунальними закладами. Раніше був момент такий, що голова одноосібно призначав, незалежно від тієї чи іншої думки. Все, є конкурсна комісія, вас була можливість. Дев'ять чоловік так само вирішили, як голова самостійно. Ми не вирішили, ми вирішили, ми голові рекомендували. Раніше голова без конкурсу краще вирішив, ніж ви всі краще. І дешевше. Ну давайте тоді таким чином всі конкурси незалежно від того, чи це Хмельницька обласна рада, чи це можливо там прокуратура, давайте це буде без конкурсів. Там так йдемо по-старому. Це повірте, це ненадовго пройдеться. У нас такому депутатичному ми переживаємо. Ми є в цьому не єдині. Перш за все, от коли склалася нова комунальна комісія, склалася нова наша тимчасова комісія по аналізу справ з основними засобами комунальних підприємств області. Ви от за 6 років, будучи депутатом, ви хоч раз в себе бачили комісію на депутатом, керівником підприємства? Бачили хоч один раз комісію? У нас йшла пряма співпраця. Я, обласна рада, наш відділ комунальної власності. Хто ще вникав в проблеми підприємства, так як це було останній рік? Хтось був на ваших майнових складах? Хоч хтось представник обласної ради? А це, ви були, ви взяли кандидата. Керівник кандидата, який має чи дайте сказати, якщо ви така дуже демократична, нова команда, ви по-новому проводите конкурси, ви взяли одного із кандидатів ще 1 вересня і провезли по всіх складах,
нашого підприємства. Ми не кажемо, що у нас режимні об'єкти, так, на них не можна заходити. А чого не 5 кандидатів? А їх не було 5. А тоді він теж ще не був. Не був кандидатом. Не був кандидатом. Була позиція одного з представників комісії. Як він може коментувати сьогодні? Так один з представників комісії, який у нього помічник, взяв його і має право, ну в нього конфіденціальність. Секунду, дайте сказати слово. Він робить аналіз підприємства, практично, я економіст, практично моїми словами. Всю ту інформацію, яку я подаю в обласну раду, і навіть не всю, він сьогодні чекає з бумажки. Він не вивчив ще перед тим. Мені скажіть, будь ласка, чи в одному кандидата не було такої можливості? Пан Куліжук звертався в обласну раду за інформацією? Куліжук сто раз краще за нього сказав. Він має, я розумію, що ви надаєте статут, якусь фінансову звітність, баланс і звіт про фінансові результати не дає розшифровку витрат і доходів. А пан Блідний читає доходи від там, послуг по наданню колії на навантаження. Ну, надали всю інформацію. Розумієте, ті слова, які пише я собі їх так назвала. Він звідки це знає? Він може будь-який кандидат має доступ до будь-якої інформації, яка стосується людини. Людина розказує, що це інформація неофіційна, вона не виставляється. Людина тобі розкаже, що цю інформацію тільки має голова обласної ради або Неля, заступник обласної ради. Тобто вона надала йому більш широку інформацію. Не було кандидата, який не мав доступу до будь-якої посади. Це не рівні умови. Тепер він собі сьогодні дозволяє, якого там 8 грудня, він дозволив прокоментувати роботу працівників підприємства. Хто як біля якої криниці сидить, як хто чекає випити пива, і як головний інженер, якому 67 років, сидить і пити. Ця людина побудувала це підприємство. Як він збирається сюди прийти і працювати? Як він збирається? Кожна людина має нести. Хай він розкаже, так. Ну, я з Блідним знайомий був. В 90-му році одержував за Кристини в його магазин. Тепер він по факту ремонту покрівлі заявляє на конкурсній комісії, що от головний інженер, він сидить, він має там організувати. Ремонту не робилося, бо не було грошей за що. На другу неділю, я морально я не знаю, чи я не буду працювати, чи не буду, чи з Сергієм. Ніхто ні з ким не буде працювати, я не поняв. Він заявляє, що от він сидить, нічого не робить, йому 67 років. Я ж його знаю. Но з 90-го року він зі мною ні разу не розмовляв. От його... Я знаю. Це я попрацював з Сергієм Петровичем 6 цих, як він керівником став, 12 років вже працюємо, а 6 керівником. От, і хай хто знає, я один залишився, так вийшло, що залишився один інженерно-технічний працівник. На мені все, на всі поїздки, з договора, Жмеренка, з начальних станцій, кожен мене знає, всі питання. Я не сиджу. Тоді, коли пан Блідний ще вчився в школі, ви вже будували підприємство. Переглянути, результати конкурсу, залишити Сергія Петровича на посаді і будемо працювати. У нас колектив дружній. Ми вже чоловік не один директор. Особливо, тому що ми розуміємо, це колись плюс, коли приходить керівник новий. Але це по-любому стрес для підприємства. По-любому це параліч його роботи. Ми зараз, чому? Тому що він прийде, він не знає, що таке вугілля. Вугілля – це не горілка. Йому мінімум 3 місяці треба буде на розкачку, так як і решті кандидатів. Через 3 місяці ви виключите його на балансову комісію, і за умови ще з підняття цієї заробітної плати в 2 рази, ви його вже будете питати. Інструмент виходу з ситуації, які зарплати. Давайте таким чином, я ж пропоную радикальний по методу. Тепер Анатолій допустив. Бачите, що у нас цей рік пішов з Сергієм Петровичем і з колективом на підйом до нового року. У нас якісь напрацювання. Ми зараз оформляємо всі земельні ділянки, ділимо їх, розділяємо, оформляємо кадастрові номери. Дуже багато документації є.
От, і зараз директора будуть міняти, і зараз все переробляють цю документацію, надо платити. Ну ці ж договори, вони ж теж робляться під чесне слово, скажімо так, під відповідальність керівника. Зараз прийде другий. Це все ламати, значить, коліно і починати знову. Ну, почало налажуватися, треба поламати. Ламати належажу, що не робиться, зразу треба поламати. Як було погано, ніхто сюди не хотів, правда? Не було 5 кандидатів. Оті склади, які зараз нас не працюють і на продаж вистане, щоб ви їх забрали, а нам оставили оці, що працюють, у нас би проблем не буде. А нас ці були які, які не доходять. Ні, ну які, так, які виставлені на продаж і які... І які реально сьогодні впливають. Я, конечно, може це неправильно, але рік... Я юрист, але знаєте, вже трошки це юридичне, 6 років тяжко займатися. Я найняв адвоката. Особисто вожу адвоката в полон. 5 раз лише на суд. 120 кілометрів. Це сумасшедші затрати. І, вибачте, ну, не хотів би образити обласну раду чи ще щось, але сьогодні обласна влада і міська влада відбирає земельну ділянку, а обласна мовчить. А програмне підприємство, яке це майно... Обласна рада мовчить. Я не говорю вже про ті затрати і часу, ні, що я міг поїхати десь домовитися, що щось купить. Я 2 години в дорозі, сам за рулем, за здоров'я вже не говорю. Є позиція юридичного відділу? Був 2 рази на засіданні. Хто? Віталік? Віталік, що його в силах, він підтримує, і позови писав, і уточнення, і все. Ну сьогодні ми рік боремося за цю земельну ділянку, навіть яка вже... Не наша, а продана приватним структурам, ми рік з цим боремося. А підтримки, на жаль, це все, що я хотів сказати, бо полоне мене як юриста. Ну ні, то якщо тут буде другий керівник, то таке саме відношення, нічого не зміниться. Ми самі з цього підприємства самі не вийдемо. Ну якщо фармації, от було розпорядження фармації облпалово виділити кошти на погашення заборгованості по зарплаті. Пану Бенюшкевичу. Бенюшкевич сказав, що ми фармацію виділили і про фармацію забули. Чого нам не виділяється? Давайте про облпалово забудемо. Дайте трошки грошей. Да, це мова йшла про те, що відбувається реалізація майнових складів, кошти надходять в обласний бюджет, на підставі цього є можливість... Ви продали по полоному, погасіть за полоному. За те, що він писав вчора. Це ж його є підписи. Ні, по Панюшкевичу тут інший лист. Дуже просили його. Дуже відказали нам. Прочитайте, я просто... Давайте забудемо про облпалово. Виділіть кошти і ми забудемо про облпалово. І буде тиша. Що значить? Ну от, як казав Пенішкевич, ми виділили кошти фармації і про фармацію забули, тобто про проблеми фармації. Там великі проблеми також по фармації. Виділіть нам кошти і забудемо про проблеми. Там проблеми також, там були проблеми великі по балансу чи іншій комісії. Ми зараз готуємо порядок подання інформації в обласну раду, яку недостовірно подають деякі обласні заклади. І, скажімо так, показники, критерії ефективності, по яким оцінювати керівника, бо вже давно перетворилися балансові комісії на профанацію. Не тільки керівники прийшли, декілька слів сказали, питайте мене щось, і там всі кажуть, ну добре, пасам, іди там далі, працюю, ніхто їх реально не питає. А буде щоквартальна звітність будь-якого підприємства, і тої ж саме фармації вона розкаже, чого в них, яка в них там ситуація. Питання не в тому. Да, давайте я, от, повертаючись до слів головного інженера, так, не знаю, як звати, моя позиція така, що кожна людина має відповідати за ті слова, які вона сказала. Кожна. Тобто не можна казати слова, якщо ти не розумієш, яким чином ти маєш потім, скажімо так, на них відповідати і що ти очікуєш від їх ефекту. Так? Тому я всім конкурсним і всім конкурсантам, ми перед тим комісії говорили, що будувати позицію на недоліках видуманих, невидуманих, розумієте, це шлях в нікуди. І в нього просто, чому я так особливо на це не зважив, чесно кажучи, я навіть, от коли мені вчора Сергій Петрович, а вчора йому ввечері передзвонив, тому що ми там спілкуємося з ним, нас тут нікуди, ми нормальні абсолютно стосунки робочі. І він каже, що був такий дефект. Я аж просто, ну, я чесно кажу, так він каже, я, ну, напевне, що це якось було вже, ну, чесно кажучи, не сприйняв я цього, тому що я закцентував більше увагу на тому, що він чітко, не те, щоб там чітко розказав, як та плитка буде, вона не буде, але повірте, на фоні, от, не берем Сергія Петровича, тих інших претендентів, ну, по крайній мірі, цю людину хотілося чути. Я не кажу, я навіть не слухав, що він там прочитав, бо я маю так само сприйняття, як вас прослухати. Ну, це
Ну читати, ну я можу прочитати. Де підстави того, що дійсно там ти це написав там, чи ти це придумав. Хоча є факт такий, що коли людина починає розказувати своїми словами, а не читати, от мені Сергій Володимирович не дасть збрехати. Вчора там рідна йому особа, ну жінка, це коли це вівторок чи понеділок. Йшла на конкурс, вона гарний спеціаліст, вона є спеціаліст у своїй справі, на Центр забезпечення закладів освіти, Наталія Касаївна Мороз, ми тут всі були, вона член моєї комісії тимчасової по таким госпрозорковим підприємствам, так? І в неї було гарно все написано, вона чітко може розкласти на це будь-яке точніше питання, економіст, вміє планувати бюджет, все, вона підходить на це підприємство, не кажу ідеально, бо вона не є господарником, так? Але підходить, і це би навчили, але що зіграло там фактор? Так. Вона почала розказувати своїми словами, а хвилюватися. Ви ніколи не були на комісії, ви ніколи не були на конкурсній комісії, вас ніколи жодного з вас і мене не призначали на конкурсній основі. Були декілька кандидатів. На тендері 12 чоловік, і ти можеш там... Що на тендері це як? На тендері це як? Ні, яка різниця як? Ні, там вам, ви добиваєтеся, ви в таких сімейних... Це зовсім інша ситуація, розумієте? І людина, яка попередньо от вийде в коридор, абсолютно себе краще веде, ніж будь-хто з цих конкурсантів. Вони всі зажаті, вона абсолютно можливо бачить. Питання в чому? І я десь допускав, що він там може читати. Момент в іншому. Він сказав, що він планує. Він про облпаливо, і це йому потім голова сказала. А що ж з паливом? Не облпаливо, а з матеріалами. Ні, голова сказала, не вибачайте, що я вас переб'ю. Так. Як спиталися його, що чого з біржі йдете на облпаливо, а голова сказала, я теж з біржі, нічого. Ні, це взагалі не питання, чому з біржі на облпаливо. Була ми бачили, як ваша комісія його захищала. Це все видно, це може подивитися кожна людина. Так не добре. Ми не проти його, так? Ну нельзя так вибирати. Є різниця врача. От якщо забрати, от я ж кажу, я негативно відношусь до переходу на персоналіях і до підняття себе в очах інших на підставі того, що ти принижуєш десь, при тому, що безпідставно. Просто так. Десь хочеш себе підняти в очі, я, чесно кажучи, негативно до цього відношуся, як і ви. І я, дивіться, оце збори через те зібрати. Про відповідальність людини за слова, я бачу, що у вас є вирішення того чи іншого питання. Це неправильно? Чи вирішення того питання? Я хотів би там за вашу допомогу ініціювати зустріч пана Блідного з колективом до проведення сесії. Тобто ще до того, як там чи призначить, чи не призначить його, бо якщо призначить, там теж вже особливо воно вже буде зовсім по-іншому сприйматися. Не призначить, то взагалі не буде про що говорити, там так відповідно. Але до призначення, і він доросла людина, він працював в колективі, там так відповідно. Він розуміє, що таке колектив, бо керівник не може не розуміти, що таке колектив, тому що підприємства такого немає, як немає людей. В нього немає якихось своїх людей, які прийде, я допускаю, і тут будуть зразу там працевлаштовані, і як ви кажете, облпаливо завтра там зовсім іншими красками заграє. Там так такого не буде. Бо ситуація дійсно не найкраща. Більш того, я вже не один раз спілкувався з Сергієм Петровичем і зрозумів, що ну, так як він розуміє цю проблематику даного підприємства, там, так, це ж не просто, ну там є відмінність від роботи в ЖЕКу, від роботи в облпаливі. І я вже говорив Лілі Олександрівні, там, і ще людям кажуть, що це, не вибачте мене, коли керівник ЖЕКу до нього йдуть. Є договори заключені, до нього йдуть, гроші з бюджету виділяються, з бюджету. За табличку гривня 20 з кожної квартири. Так, тобто там специфіка. А тут серед багато у вас тут керівників ОТГ чи комунальних підприємств прийшли слухати, срочно треба паливо. Та жодного, напевно, що не було. П'ять раз, як мінімум, треба в той заклад заїхати і попросити. І пообіцяти, що принесемо бреку вугілля, а потім може колись віддасте гроші. А гроші в нас тож взяти всі в кредит під його заставу. Особисто! З року в рік ви обласні ради просили, допоможіть з тендерами. Ніхто ж не хоче подзвонити, сказати, як що немає права. Навіть без тендерів. Було зараз, таке, що нам по договорах зараз. Да, по договорах. Лікарні, школи, що нам не віддати? Ми бюджетне, державне підприємство. Ваше підприємство, обласної ради. Ви нас створили, що так? Часник не платить налоги. А ви ж платите всі налоги. Створили, коли був цей попит. Таким чином, багато що було створено, його вже зараз немає. Зараз задача при існуючих ринкових умовах. Ми її не можемо вести. Ми бухгалтерія в ЖЕКу ведеться. А в ЖЕКу якось вмиють люди, що ми бухгалтерії. Написано? Про Коліжука так я не говорила, чи як там, я не можу. Я не часто вживаю вашу розмову. Тихо-тихо, Шерпалова. Це мій. От Марія Дмитрівна, ми з неї сколосили цю область вдовж і поперек разів 20. Не дай збрехати, був такий період, приїжджаємо в наш комунальний заклад. До цього працювали роками, ще я юристом був, ми з ним працювали.
Приїжджаємо, а цей керівник закладу каже: слухайте, готов з вами працювати, все задовільняє. І якість роботи, і порядність, і все. Мені вказівка не працювати з тобою. Було так. Було, 100% було. І та ж сама обласна рада. І тепер далі. Якщо навіть дотепер є, везуть учасники вугілля. Ось зараз немає. Ну, учасники, я вважаю, підприємці везуть вугілля. Нам кажуть, привезіть, пожалуйста, хоч машину вугілля, бо воно зовсім не горить, я вашим хоч розведу. Це я можу теж назвати такі організації, які це було. Я допускаю, що за різні роки, це не лише в облпаливі, це різні є комунальні структури, міські, обласні, які є комунальними, але попередні керівники, чи десь дотичні, скажімо так, конкуренти, які працюють в цьому ж самому напрямку, дотичні до влади, там, так, до, там, не буду там, по посадам, так, але ті, які десь впливають на якісь певні рішення, вони не те, щоб там бачать чи конкурента, вони їм просто...